Добрий день. Сьогодні гість СНЮА, солдат-гранатометник 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України Юрій Сиротюк, позивний Мамай, який сьогодні, власне, перебуває на Бахмутському напрямку, одному з найгарячіших на фронті. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Вітаю товариство зі споконвіки на віки українського Донбасу. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, яка ситуація в Бахмуті, як прийшла ніч сьогодні, як розпочався день? Ситуація тут весела і напружена. Спочатку війни. Бахмут спочатку війни перебуває під обстрілами російських окупантів, а з літа минулого року під прямими атаками російських окупантів. Коли їм не вдалася лобова атака на Бахмут, вона захлинулася через величезні втрати. Противник змінив тактику і почав намагатися охопити Бахмут з флангів. На жаль, противником знищено місто Солідар, бо він не захоплює міста, а знищує міста. Він намагається вийти на трасу на півночі Слов'янськ Бахмут, щоб перерізати одну з трас постачання, і намагається водночас вийти на трасу Константинівка-Бахмут, щоб перерізати теж одну з трас постачання, щоб утруднити постачання. Тому цілу ніч, день і ранок противник атакує, використовує реактивні системи залпового вогню «Град», використовує танки, артилерію, міни, прориваючись. Ми зараз якраз працюємо по флангах, намагаємося не дати противнику перерізати, оточити місто. І бої тривають безперервно, противник намагається просуватися. Це йому коштує величезної кількості жертв. Тобто ворог не економить, не шкодує, не цінує своїх людей взагалі. Ворог намагається будь-якою ціною просунутися, несе величезні втрати, але, очевидно, має якесь завдання дійти під якусь дату, досягти якихось тактичних успіхів. Тому останніми днями тут завжди було гаряче, тут ніколи не було спокійно, тут ніколи атаки противника не припинялися. Не можна сказати, що тут було більш-менш спокійно будь-коли, але зараз, починаючи з 7 січня, почалися атаки невпинні, а починаючи десь, напевно, що тиждень, крайній тиждень, це вже така просто навала, коли противник хвиля за хвилею, хвиля замінює хвилю, працює ворожа артилерія, вороже РСЗО, виїжджають ворожі танки, намагаються атакувати наші спостережні пункти, намагаються прорвати оборону і оточити Бахмут з півдня і з півночі. Наразі ми фронт тримаємо. На жаль, така інтенсивність боїв приводить до того, що збільшуються втрати, але втрати з українського боку неспівмірні з російськими втратами, тому що противник біжить по відкритій місцевості, противника видно, ми бачимо його з наших квадрокоптерів, ми маємо цілевказання нашої розвідки, працюємо чітко по цілях, а противник просто намагається живою силою вогнем, вогняним валом пробити собі дорогу. Він це вже робив в минулому році, тоді в нього було більше артилерії, більше танків, тоді його атаки захлинулися, потім на Бахмутському напрямку ми зіткнулися з вагнерівцями, ми бачили теж, як вони натовпами бігають і не добігають до будь-якого результату. Зараз ми бачимо, знову з'явилися кадри російських воєнні, тобто збільшилась кількість артилерії, збільшилась кількість щільного вогню танкового. Очевидно, що з нашого боку є поранені, контужені, на жаль, не без цього, тому що дуже щільно ворог працює реактивними системами залпового вогню, просто щісує всі посадки, в яких будь-які місця, де можна укритися, але жодних стратегічних цілей противник не досяг і не досягне на цьому напрямку, тому що насправді Бахмут для України відіграє одну роль. Знесилити, знекровити противника, не дати йому можливість здійснювати активні, стратегічні і розумні наступи на інших ділянках фронту. Така лобова, знаєте, противник тут вже майже рік лобом б'ється в залізні ворота. Очевидно, він трошки ці ворота вже прогнув, трошки продавив, протиснув, але я думаю, що з лоба його вже нічого не лишилося. Тому будемо сподіватися, що оцей впертий опір, який ми ведемо на цій ділянці фронту, дозволить українській армії на інших ділянках фронту підготуватися і завдати ворогу вже стратегічної поразки.
Так, дійсно, деякі експерти говорять про те, що хочуть вони захопити саме Бахмут до 23 лютого, що Путін дав наказ до кінця цього місяця захопити там всю Донеччину. Скажіть, будь ласка, от ми бачимо, дійсно, що там ведуться дуже запеклі і страшні бої. Що ви можете сказати про мотивацію серед українських бійців на Бахмутському напрямку, про мотивацію ваших побратимів, вашого особисто? Ну, ми розуміємо, що якщо не зупинити противника тут, то противник піде туди, буде йти так довго, поки його не зупинять. Тому краще його зупиняти і утримувати тут, ніж знову вести бої під Києвом, бо ми свій бойовий шлях починали з Київщини, ми бачили спалені села на Київщині, ми бачили розстріляних людей на Київщині. Тому, очевидно, ми розуміємо, що заразу треба зупиняти там, на Донбасі. Більше того, противник же ж, він не може захопити Бахмут, він його може знищити. Тому що противник нічого не захоплює. Нічого, навіть по його пропаганді, він нічого звільнити не може. Там, куди приходить російський солдат, не лишається живого нічого. Ні цивільного населення, що є злочином з точки зору воєнних конвенцій, ні архітектури, ні жодного будинку, ні жодного дерева навіть не залишається. Тому я вже казав, що Бахмут якої стратегічної цілі не представляє ні для нас, ні для них. Місто в низині. Очевидно, що, умовно кажучи, якщо б українське керівництво ухвалило рішення, умовно кажучи, відступити, хоча я не припускаю такого, бо вже дуже багато людей загинуло, щоб ця фортеця вистояла, то за Бахмутом перебувають висоти українські, перебуває величезна міська агломерація Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. От там вже така величезна фортеця. Якщо він тут за рік може зайти десь на якісь дачі і викласти фотографії, що він захопив дачу, а на городі тої дачі трупами всипані так звані освободітелі, то просто шкода того міста, давнього козацького, бо заходження туди російської армії буде означати те саме, що ми бачили під Солодаром. Місто повністю знищене. Маленьке містечко, селище фактично, яке не постраждало в роки Другої світової війни, воно стерто з лиця землі. І тому просто, умовно кажучи, якщо ми розуміємо, якщо противнику вдалося своїми цими жертвами, цією пірвою перемогою, бо росіяни воюють як колись цар пір. Тобто вони досягають локальних непотрібних успіхів величезними жертвами, що не дозволяє їм досягти стратегічної перемоги. І це дуже добре, що вони грають на війні не шахмати, а грають Чапаєва. Тому що їхні сили, ми вже знищили їхню регулярну армію, яка зайшла в 22-му році. Зараз маємо справу з найманцями і змобілізованими. Це вже не те здоров'я, не ті російські солдати, не та армія і не та зброя. А очевидно, їх треба зупиняти саме тут, щоб в них не з'явився апетит. Знаєте, бо вони не цінують власного життя, не шкодують власного життя, є фаталістами. Не маючи в Росії ні унітазів, нічого, вони якби йдуть сюди, щоб хоч щось захопити. І тому їм потрібна хоч якась перемога. І ми розуміємо, що отут їм треба давати по зубах, щоб вони розуміли, що якщо вони за рік на цій ділянці фронту просунулися десь максимально 5 кілометрів, але ці 5 кілометрів всіяні десятками тисяч їхніх солдат, то будь-які там їхні ідеї, мрії, там вийти на кордони Донецької області, вони взагалі нереальні, тому що я кажу, що за спиною Бахмута на височинах знаходиться величезна міська агломерація. Якщо вони тут пройшли 5 кілометрів по сільській території з величезними втратами, то це просто нереально. Я собі не уявляю будь-яку можливість Путіна просунутися далі там. Але Бахмут треба тримати, тому що вони його просто знищать. Якщо ви були в Бахмуті, то кожного тижня, коли ви приїжджаєте в то місто залишається все більше і більше поранене. Причому атакують цивільну інфраструктуру, атакують церкви, релігійні споруди, цвинтарі. Тобто це війна на повне знищення. Та й, власне, люди там ще залишаються, живуть. Мотивація наша, українська, зрозуміла, чому ми захищаємо і боронимо наш рідний Бахмут. Скажіть, будь ласка, ви сказали про те, що вони ось заходять на дачу, фотографують там щось і намагаються показати, що вони щось захопили. А чи є взагалі росіяни в місті? Вони десь просунулись, можливо, на якихось спальних районах, говорять про те, що деякі експерти, деякі військові говорять про те, що вони просуваються на якусь там частину, що вони зайшли на якусь частину. Що вам про це відомо? Противник зараз охопив Бахмут з трьох сторін. Він дуже щільно підійшов до Бахмута. І проблема є те, що підійшовши щільно піхотою, він все ближче підтягнув артилерію. Тому що чим ближче приходить піхота, то за піхотою працює мінометка.
за мінометкою працюють танки, за танками працює артилерія, і сьогодні став дуже щільний артилерійський вогонь. Так, дійсно, противник зайшов в деякі частини Бахмута, в тій його частині, східній частині, він намагається з півночі просунутися, зараз з півдня, з району Опитного. Тобто він десь йому вдається зайти на якісь вулиці, пробігти якісь перехрестя, захопити якусь промислову споруду. Але те, таке саме було на початку літа минулого року. Противник теж заходив в цю територію так званої Забахмутки, звідти пробував досягати якогось успіху, він потім повністю там зачищався, повністю втрачав всі свої позиції, бо це ж війна йде не за квадратні метри, я вважаю, а війна йде, українська армія має воювати, українська держава за збереження людей, бо людина є найбільшою цінністю. От противник готовий жертвувати тисячі своїх солдат для того, щоб захопити якусь невідому висоту, невідому поляну, невідомий окоп чи невідому дачну ділянку за річкою Бахмуткою. Українська армія має робити все для того, щоб зберегти армію. Бо якщо армія буде збережена боєздатна, вона може з стратегічних чи з тактичних цілей, чи з оперативних цілей зайняти кращі позиції, щоб потім з них контратакувати. У нас вже була така ситуація і на Херсонському, і на Харківському напрямку, коли ми десь до якоїсь межі відкотилися, щоб потім дуже стрімко повернути втрачене. Якщо росіянам доводиться місяцями просуватися кілометри і метри, то ми пам'ятаємо, як наші побратими на Харківському і Херсонському напрямку за дні і тижні звільнили величезні території. Тому тут така сама ситуація, що противник пропонує жахливий обмін людьми. Тобто він каже, я не шкодую своїх людей, давайте ми тут накладемо ще гору наших людей. Наше керівництво намагається вести більш розумну війну. Тобто якщо солдати потрапляють під загрозу їхнє життя чи оточення, то є завдання зайняти більш вигідні позиції, щоб потім при потребі звільнити цю частину міста. Бо ключовою загрозою є не стрілецький бій противника, не те, що противник кудись зайшов, а те, що він підтягує артилерію і починає зносити позиції. І позиції можна утримувати до того часу, поки є будь-який прихисток. А якщо туди вже не прилітало всього, що тільки можна, якщо окопи повністю знищені, ну то українська армія завжди готує якісь запасні позиції. Ось. Тому очевидно, що ворог зараз потрошки-потрошки проходить в Бахмут, але якщо йому не вдасться відрізати траси постачання з Костянтинівки і Слов'янська, то ці дрібні просування з величезними втратами йому нічого не дадуть, бо він буде швидко вибитий. Тому зараз противник основну увагу звертає не на лобову атаку Бахмута, яка триває без перестанку, а на спробу, знищивши Солідар і Благодатне, пробує вийти на трасу Слов'янську, щоб відрізати Бахмут від Слов'янська, і пробує вийти на трасу Костянтинівську в районі Часового Яра, щоб відрізати від Костянтинівки. І тоді українська армія буде для себе мусити обирати варіант, чи залишити угрупування під щільним артилерійським вогнем з слабким постачанням зброї, продовольства, з забезпеченням евакуації поранених, чи відійти на кращі позиції. Але якщо наші хлопці в Маріуполі в абсолютному оточенні трималися, то і в Бахмуті українська армія буде триматися, доки будуть накази. Ми солдати, ми виконуємо накази, які у нас є. Тобто ми дуже багато зараз з вами говоримо про стратегії, але моє завдання як солдата-гранатометника – якісно виконувати свою роботу на ділянці фронту. А мій гранатомет американський, МК-19, дозволяє зупинити будь-яке просування живої техніки противника на глибину фронту 2 кілометри. Там, де ми бачимо, фіксуємо ворога, ми лише на бої були. Тобто нас цікавить навіть не стратегічні плани нашого керівництва, а нас цікавить, що у нас була достатня кількість набоїв. А достатня кількість набоїв, повірте, мотивація в нас зашкалює. Ми розуміємо, за що ми боремося. В нашому підрозділі ми всі прийшли добровольцями, нас ніхто не викликав військкомати, ми ніхто не проходили жодної медичної комісії, у нас є люди з різним станом здоров'я, але за цей рік ніхто не відмовився, ніхто не попросився десь на якусь легшу ділянку фронту. Тому з мотивацією все гаразд. Ще нам би набоїв побільше, побільше артилерійського вогню, танчиків трошки побільше. І дуже хотілося, щоб ми нарешті пересіли з бандери мобілів, бо ми з початку війни катаємося на неброньованих пікапах. І це, звичайно, якби є проблемою, тому що наші вороги все-таки користуються, мають більше броньованої техніки, а поїхати на позицію постійно на легкому транспорті, це завдавати небезпеки життя не на позиції, де ти бачиш ворога і ведеш прямий бій, а на доїзді і виїзді з позиції. Тому ми сподіваємося, що нарешті Україна отримує якусь важку техніку, прийдуть бронетранспортери, і тоді нам набагато легше буде виконувати завдання. І тоді, я думаю, ситуація на фронті переламається, бо якщо ми в цій ситуації з такою зброєю,
в таких умовах противника утримували рік, який значно переважає. Бо і зараз, щоб ви розуміли, артилерійська перевага противника 5 до 1. Тобто противник може використовувати в 5 разів більше гармат і снарядів, ніж ми. Але наша артилерія набагато якісніше працює, набагато прицільніше працює, працює набагато краще розвідка, тому на фронті вже реально не відчувається такої колосальної переваги ворога, тому що він обстрілює поля, все засів. Проте, якщо ми чітко працюємо по цілі, навіть ми гранатометники, ми виявляємо ціль, бачимо її коптером і наносимо ураження, щоб уразити ціль, а наша граната вбиває все в радіусі 6 метрів, причому пробиває броню до 5 сантиметрів і знищує всю живу силу. То противник просто по квадратах стріляє. Якщо подивитися по картах, він всі поля засипає снарядами, ну, в надії, що якийсь осколочок долетить до українського солдата. І в цьому якби є величезна перевага, що ми воюємо якісно, а противник воює кількісно. Так, ми бачили ці фотографії, де ці величезні вирби просто в полях, їх просто поля дійсно всі засіяні цими вирбами. Скажіть, будь ласка, ви чули, я впевнена, останню заяву власника ПВК «Вагнера» Євгена Пригожина, який сказав про те, що ось набір ув'язнених до цієї групи вже припинено. Що сталося, на вашу думку? Це боротьба кланів чи закінчилися вагнерівці? Ну, знаєте, Росія веде війну методами Жукова. Система дуже проста. Баби її ще наражають. То вони завжди думали, що в них необмежений людський ресурс. Але всі зеки, які приїхали в Україну, в пакетах вже поїхали. Ми їм достроково розриваємо їхні контракти і достроково дозволяємо їм повернутися додому в пакетах. І я думаю, що вже немає жодного дурного зека в Росії, бо я думаю, що там вже сарафанне радіо працює, і вони один одному пояснюють, що краще сидіти в теплій камері, дивитися телевізор, ходити на прогулянку, ніж приїхати в Україну, як вони думали, на легеньку прогулянку, і бути тут знищеним. Тобто вагнери, ми ж зіткнулися з ними в районі Бахмута, ми мали радіоперехвати, ми чуємо, що їх женуть на смерть під загрозою розстрілу. Тобто вони сюди приїжджають, в них варіантів немає. Їм кажуть, біжіть і щось захоплюйте. І от ми бачимо їх в біноклі, ми бачимо їх прямо, вони біжать через поле, яке перейти неможливо. І ми просто їх знищуємо. І їхні, умовно кажучи, ці побратими теж бачать, що жодних шансів немає. Тому я думаю, що бажання в росіян, чи зеків, чи будь-яких росіян їхати в Україну дуже швидко применшилося, якби не працювала їхня пропаганда. Саме тому їм потрібно взяти хоч якийсь город, хоч якесь село, чи якусь клуню, для того, щоб якби, повірити, дати їм надію, що вони можуть щось здобувати. Подивіться, в них жодних успіхів немає. Вони знищення селища Солодар подають як захоплення Києва за 3 дні. Тому, я думаю, закінчилися дурні, які хочуть йти в армію. Ми це бачимо. Тобто мотивація з їхнього боку дуже проста. Їх матами під загрозою розстрілу женуть вперед. Причому те, що ми бачили, наприклад, в Солодарі, то швидше за все, що в стані наркотичного сп'яніння, тому що притомна людина в повний ріст по полю, яке повністю прострілюється кулеметами, гранатометами, мінометами, не маючи жодного шансу добігти, цього не зробить. Тому мені здається, що проблема з людьми. Тобто Росія переоцінила свій людський потенціал. І ті демографічні втрати, які вони будуть мати після цієї війни, будуть страшніші для них, ніж для нас. Тому що я переконаний, що після цієї війни не просто не буде такої країни, як Росія, а народ росіян, який є, він понесе такі демографічні втрати, що якщо навіть їхня країна частково збережеться, то це вже не буде країна росіян і русських, і не руського міра, це швидше за все якась буде суміш середньоазіатських, кавказьких і інших народів, в яких демографія йде вверх. І тому, якби під Путіна, після того, як його ми повісимо чи розстріляємо, йому ще треба буде дати нагороду, що він на століття, напевно, обмежить можливість російського імперіалізму до будь-яких наступальних кампаній. Тому просто закінчаться люди. Розумієте? Ну, вони ж не безмежні. В нас інколи патрони закінчуються, і кулемети перегріваються, і стволи треба міняти. Але ми це робимо тільки тому, що така кількість божевільних біжить нам на зустріч, причому біжить прямо на смерть. Якщо на початку війни ми їх вишуковували, полювали за ними по посадках, намагалися знайти якогось одного-двох, щоб знищити, то тут в районі Бахмута треба просто натискати гашетку, стріляти прямо. Ми зараз якби обладнали свої гранатомети і кулемети оптичними прицілами,
і в них шансів зовсім немає. Тільки тому в нас втрачаються набої, а в них втрачаються люди. Я думаю, в цьому ключова проблема вагнерів. Скажіть, будь ласка, як часто вони роблять ці штурми? Це відбувається просто безкінечно, чи все ж таки є якісь перерви між ними? Приблизно це виглядає таким чином. Зранку починається щільний артилерійський вогонь. Тобто працює реактивні системи залпового вогню, гради, артилерія їхня працює, танчики працюють, мінометка. Під цим щільним вогнем їхні штурмові групи намагаються добігти до наших спостережних позицій, до наших передових позицій, заскочити в ці окопи, закопатися там, щоб підтягнути артилерію ближче і таким чином просуватися вперед і вперед. Відповідно, ми знищуємо ці їхні штурмові групи. Вони відкочуються. Хто лишається живих, таких лишається дуже мало. Своїх загиблих не забирають. Своїх ранених забирають дуже рідко. Переважно їхні ранені, особливо в цю погоду, просто вмирають, не отримуючи належної допомоги. І починається все спочатку. Знову артилерійський вогонь, знову піхотна атака. І так іде, якби зранку, з світлого дня до пізньої ночі. Вночі можуть працювати фахівці, ті, які мають спеціальні прибори чи прибори нічного бачення. Ну, тобто, якщо вже вночі працюють їхні групи штурмові, то це вже працюють ті вагнера-професіонали, військові найманці, які якби за гроші пішли. Це серйозніші противники, ну, але вести, ну, ми теж, якби наші позиції вже обладнані і тепловізорами, і приводами нічного бачення, і ми так само їх бачимо. Ну і це так іде, це йде 24/7, тобто зупинок немає. Артилерійська атака, піхотна атака, Вдалося їм закріпитися, вони зразу окопуються, спочатку йдуть ці вагнера, чи штурмовики, за ними вони підтягують, вони називають їх по раціях зайчиками, тобто ті, хто гірше воюють, але добре копають, ті починають окопуватися. Відповідно, якщо їм це вдається, тоді вони на трошки їм вдається просунутися. Але переважно це ціною величезних жертв. І зараз в районі Бахмута це війна нон-стоп. Тобто, якщо там влітку бували періоди, коли такі загострення, гострі бої припинялися, там, наприклад, пострілами, вночі там не стріляли. Тобто, можна було, ми точно знали, з якої до якої години буде, умовно кажучи, артилерійський обстріл і спроби наступу, то зараз це відбувається майже постійно. Тобто, очевидно, що в них є політичне завдання, як ви кажете, до якоїсь там дати Путіну на блюдечку принести кусочок Бахмута, напевно, що залятий кров'ю його солдатів. Тому що іншої мотивації я не бачу. Бо так, якщо ще місяць такої війни під Бахмутом, із російської армії не залишиться точно нічого. Скажіть, будь ласка, що ви взагалі думаєте про цей великий так званий наступ росіян, про який так багато говорять українські чиновники, західні аналітики? Як ви оцінюєте їхню підготовку і сили? І це що ми думаємо? Для чого ми на війні? Ми на війні не для того, щоб відсидітися, а для того, щоб якомога швидше і повбивати якомога більше російських солдат, для того, щоб здобути перемогу. Тому для нас оці зараз їхні спроби наступу – це можливість пришвидшити закінчення війни. Тобто я розцінюю цей наступ як крайню спробу російського наступу, яка обламається об міцні наші оборонні дії. Ми мусимо головне завдання наше – вистояти. Тобто головне завдання – це важко під масовими наступами, під постійними артобстрілами знаходиться в таких умовах. Це дуже непросто. Але наше завдання тут вистояти, знекровити цю російську армію. І це вже, мені здається, буде крайня можливість Росії наступати активно. Хіба б вони ще оголосять загальну мобілізацію? Ви собі уявіть, що після цієї невдалої спроби наступу, а я думаю, що вона буде невдала, в Росії вже не знайдеться жодного дурного їхати на Україну. Я думаю, що це про спроби Путіна оголосити загальну мобілізацію, в нього лишається крайній варіант. Тільки так зробити приведуть до того, до масових бунтів і непокори в Росії. Тобто люди просто будуть втікати, тому що вони розуміють, що квиток в Україну має він в один бік. Тільки сюди, назад, тільки в пакетах і тільки в крематоріях. Тому ми бачимо концентрацію сил противника, ми це помічали. Тобто десь було якесь таке перед Новим роком, таке дуже, от пам'ятаєте, Путін перемир'я оголошував фейкове на Різдво. От перед тим перемир'ям ми відчували, що в змінах, в діях противника якісь зміни. Тобто він менше почав
Так, тобто він намагався перекинути свою живу силу. Але вже після Різдва вони вели атаки на всіх ділянках фронту, і вже всі ділянки фронту своєю розвідкою і боєм попробували. І відповідно, нічого в них не вийшло. Тому для нас, ми вже рік воюємо, ми хочемо якби швидше додому. Для того, щоб швидше додому, ми маємо пошвидше повбивати таку кількість російської армії, щоб вона вже не могла наступати. Тому пришвидшення подій на фронті, ну, нам теж на руку. Тому що ми сподіваємося, що зараз ми зупинимо Путіна на Донбасі, потім буде великий контрнаступ української армії, а влітку ми будемо купатися десь в районі Ялти чи Судака, вже відпочивати, святкувати нашу перемогу. Ми віримо в це. І останнє таке запитання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що потрібно, ви трішки вже зачепили це питання, для того, щоб вистояв Бахмут і для того, щоб українська армія відбила цю російську навалу? Яке озброєння, можливо, чи треба, можливо, що саме, на вашу думку? Нам не вистачає. Нам, наприклад, не вистачає набоїв. Очевидно, наприклад, ми працюємо на лендлізівській зброї, американських гранатометах, і ми відчуваємо гострий брак набоїв. Інколи аж шкодуєш, що немає достатньої кількості гранат, тому що зараз, знаєте, це така, як рибалка пішла. Знаєте, коли вас починає клювати, ви тягнете рибу, а тут немає черв'ячка. От нас не вистачає інколи набоїв, щоб покрошити якомога більше москалів, і це нас трошки гнітить. Нам не вистачає броні, очевидно, танків і особливо бронетранспортерів, щоб ми перестали їздити на пікапах, а почали воювати, як наші противники, на броньованій техніці. Але ця війна не війна заліза. В цій війні переможе характер. І тому зараз українська армія потребує активної підтримки суспільства. Тому що ця підтримка суспільства, волонтерська підтримка, дитячі листи – це те, що є найбільшою бронею для солдатів. І є ще одна дуже важлива річ. Ми цей рік дали можливість для багатьох чоловіків в Україні підготуватися до війни. Ті, хто з різних причин не взяли участь в цій першій фазі великої війни з лютого минулого року до лютого цього року, мають розуміти, що ця війна стосуватиметься усіх. І ми цей рік перебуваємо на фронті для того, щоб ті чоловіки, які не на фронті, мали можливість рік підготуватися, підготувати собі необхідне спорядження, отримати якісь первісні навики, щоб потім не приїжджати на фронт і не казати, що нас нічого не навчили, нас нічого немає, і ми не можемо воювати. Тому що ключова в цій війні – це війна характерів. Чий характер міцніший, витриваліший? Український, козацький, свободолюбивий характер? Чи російський, ординський? Характер натовпу такого, який все бере нахрапом і натовпом. Тому зараз якби дуже важлива ця війна психології. Ми в лютому минулого року майже в безвихідній ситуації на своєму характері відбили Путіна від Києва. Зараз очевидно, що ми в набагато кращій ситуації. У нас зброя краща. У нас з'явилося в лютому над Києвом літали минулого року гвинтокрили і ворожа авіація. Зараз ворожа авіація боїться залітати за свій передній край, тому що буде збита. Тобто з'явилося ППО, з'явилася броня. І ми стали набагато кращими солдатами. Бо рік тому ми були добровольцями, які хотіли воювати, але нічого не вміли. Зараз ми вже професійні солдати. І тому, очевидно, зараз якби дуже важливий цей момент психологічний. Тобто виграє той, в кого міцніші нерви, в кого міцніший характер, то не буде думати, що там я хочу додому, а хто буде розуміти, що повернення додому можливо тільки після перемоги. Тобто, якщо ми хочемо швидко повернутися додому і повернутися до мирного життя, ми мусимо швидко перемогти ворога. А для того треба ворога шукати, для того за ворогом треба полювати, для того ворога треба намагатися знищувати. От така наша якби солдатська професія. Тому зараз найкращий момент дуже швидко закінчити ту війну, знищивши поставити хрест на тому наступу великому. Тобто, я думаю, що так, як не було Києва за 3 дні, так і не буде Донбасу вже ніколи в них. І їхній найкращий спосіб – це як колись перси, які прийшли проти скіфів величезної армії, пошвидше втікати. Ось. Оскільки Путін розуміє, що втеча його армії з України означатиме його фізичну смерть і смерть, політичну смерть Росії, він ще брикається. Але я думаю, що і вже його солдати, і його воєначальники розуміють, що це сліпе виконання дурних наказів Путіна нічого, крім поразки для Росії, не несе. Тому зараз якби просто треба зціпити зуби. Я розумію, що нам якби нелегко, всім важко, рік дуже багато місяців без ротації,
багато побратимів вже загинуло, і тому навіть для того, щоб ці смерті наших побратимів не були марними, ми мусимо зараз якби тут остаточно надавати по зубах Путіну, відігнати до кордону. Я ще раз кажу, щоб вже влітку з родинами в Криму спокійно під мирним кримським небом згадувати цю війну як щось минуле. Пане Юрію, ми віримо, що Бахмут вистоїть. Дякую вам за те, що ви обороняєте нас і Україну. Віримо в Збройні Сили України.